Офіс Генерального прокурора продовжує системно та комплексно документувати факти примусової депортації українських дітей, цинічного воєнного злочину Російської Федерації. Наразі на підставі зібраних доказів про депортацію двох малолітніх дітей з України ювенальні прокурори Офісу Генерального прокурора спільно зі слідчими Служби безпеки України повідомили про підозру двом громадянкам Російської Федерації, наближеним до президента держави-агресора. Це депутат Державної Думи Федеральних Зборів Російської Федерації, яка є довіреною особою лідера партії «Справедлива Росія», а також його дружина. Їхні дії кваліфіковано як порушення законів та звичаїв війни. Слідство володіє інформацією, що наприкінці серпня 2022 року вони під виглядом офіційного візиту прибули до окупованого міста Херсону з метою визначення конкретних дітей для їх подальшої депортації. Здійснили огляд вихованців окупаційного закладу, що був створений на базі Херсонського обласного будинку дитини, та після чого організували депортацію дітей – дівчинки 11 місяців та майже двохрічного хлопчика. Із них лише дівчинка була позбавлена батьківського піклування, хлопчик перебував в закладі тимчасово через складні життєві обставини. Малолітніх дітей незаконно вивезли на територію Росії під приводом проходження додаткового обстеження у московській лікарні. Натомість слідством встановлено, що за станом здоров'я хлопчик та дівчинка не потребували додаткового обстеження та лікування, а отже для їх депортації в Росії не було об'єктивних причин. Після деокупації Херсона в приміщенні будинку дитини знайшли підписані окупаційною владою документи, відповідно до яких супроводжуючими дітей до Москви є ці дві громадянки Російської Федерації. За даними слідства, наразі українським дітям видали свідоцтва про народження російського зразка. Офіс Генерального прокурора ще раз наголошує, дії Росії щодо примусової депортації українських дітей, надання їм російського громадянства і передачі на виховання в російські сім'ї грубо порушують норми міжнародного гуманітарного права. Факт депортації та насильницького переміщення дітей росіяни та окупаційна влада видає як жест доброї волі, як привід порятунку, евакуації, оздоровлення та інші приводи, якими Російська Федерація виправдовує депортацію українських дітей. Прихована очевидна мета Росії – насправді дітей примусово переміщують в іншу людську групу та русифікують для натуралізації або асиміляції дітей.